Капелан із псевдопадре збирається в своїй каплиці. Так кличуть свого бойового побратима Володимира військові. Чоловік перевіряє воду, набирає свічок, бере інший необхідний інвентар. Після святкового богослужіння в нашій капличці я відряджаюся на подальше освячення благословення пасхального кошика і, звичайно, привітання із великодніми святами всіх наших військовослужбовців, українських воїнів. Виїзд. Перша локація – гуртожиток. Тут для освячення все підготували. Це жінки та діти військовослужбовців. Кропилом отець Володимир освячує їжу. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нет, конечно, это впервые у нас такое. Ну ничего, переживем, все хорошо. Выдержим, выстоим, мы сильные. Так что все будет хорошо, все будет добре, все будет Украина. Підбадьорює Данилку та Поліну їх мати Юлія Лікутіна. Її чоловік зараз на бойовому чергуванні. В кошик для освячення поклали паску та крашенки. Падре рушає далі. Це один з блокпостів в напруженому напрямку. Нацгвардійці, бійці Збройних сил України та поліцейські цілодобово тут вартують. Сьогодні за них молиться падре. Освячує їжу на імпровізованій кухні. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бійцям дещо привезли. Це дуже важливо для нашого духу бойового, для, в першу чергу для наших солдат, для нас. Нам дали ось такі молитви, що вони нас оберігали. Будемо носити з собою під серцем. Кріпимось. Хочу побажати побратимам міцного духу. І слава Україні! Далі падре їде один. Журналістів не пустили, бо небезпечно. В області тривають бої. Марія Савицька, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв.